Ну, я сейчас редко пользуюсь транспортом, но сестра вчера попала в ситуацию, когда возникла воздушная тревога, и она оказалась в подземке в метро, где набилась куча людей. И все ждали. То есть на перроне было очень много людей, и создалась вот такая вот толпа, возможно, где-то недоработаны вот эти вот алгоритмы, как действовать. Когда воздушная тревога, с одной стороны, вопрос безопасности людей – это первичный вопрос, но с другой стороны, какой, это должно быть все-таки как-то более продумано и рационально. Особисто мені не зрозуміло, чому такі міри введені лише зараз. Тобто це було б гарно, якщо б воно було введено від початку. Зараз воно більше відчувається як дискомфорт, і це не налагоджено, тому що, наприклад, транспорт, в нього є певні промежутки часу, коли він їздить. Якщо, ось, наприклад, повітряна тривога, так, він не їде, добре, тоді пустіть після повітряної тривоги більше транспорту, тому що люди пішли там в сховище, далі вони виходять, їх багато, приходить там якийсь маленький автобус, всі в нього не влазять, і як людям добратися. Тобто мені не зрозуміло, чому ця тема так погано продумана. Ну, дивіться, на мою думку, є два враження. Тобто перше враження – те, що транспорт, він зупиниться і може настати такий колапс. Тобто люди не зможуть, не знатимуть, куди вийти. У нас немає укриттів, куди могли люди прямувати. І це дуже погано, тому що люди більшість дістануться і будуть стояти біля транспорту саме. Тобто навіть якщо місце ураження буде транспорт, люди стоятимуть біля нього, вони не знають, куди йти, на жаль. І це проблема, треба вирішувати спочатку питання з укриттями, зробити багато укриттів на мапі, зручний QR-код, або ж щось придумати на мапі для пенсіонерів і так далі, щоб вони могли легко скористатися і дізнатися, і зробити їх масово. Хоча б певні кількості, але для багатьох людей теж зробити як варіант. Це найголовніше. Потім вже можна буде вводити таку ініціативу з транспортом. А друге враження, все ж таки це більш приємно для безпеки людей, тому що вони мають бути в безпеці в цей час, під час повітряної тривоги, тому що ми не знаємо, трапить це чи в торговий центр, на жаль, чи в будівлю, яка пошкодить, і наземний транспорт. Тому спершу треба прийняти певні основні міри, які я сказав попередньо, для того, щоб можна було затвердити цю ініціативу. Тому я вважаю, що це занадто рано і треба зробити те, що мають зробити люди. Віталій Кличко, якщо ви мене чуєте, зупиніть ви цю і зробіть нормально. Дякую. Щоб кругом були бомбоубежища. Їх нігде немає. Їх нігде немає. Абсолютно. А як ви думаєте, коли ракети літають, то чим потрібно було? З автобуса вам куди-то ж потрібно деться або стояти возле нього, дежурити? Ну, останавливається цей транспорт посреди дороги. Но люди-то не знают эту местность, куда его бежать. Вот куда? Высадили людей, и что делать дальше? Как-то не подготовлено все. Мне так кажется, я не знаю. Краще было бы, чтобы закончилось все. Чтобы вся война закончилась уже, потому что вот тут вот, уже все. Это выдержать невозможно. И давит на психику, на мозги, и вообще уже все. А це ж оце позавчора, я вже читаю транспорт. Боже, я за голову взялась. Я так далеко не їжу, ну, в связи з травмою, слава Богу. Підходила, паличку вже ставила. І остановиться там, да? І що мені робити? Куди бігти? Що його? Я не знаю. Ну, оце таке. Але ж ми хочемо, і всі хочуть, щоб це закінчилося.